Юна Аня представляє команду Надвірнянського фізико-математичного ліцею. Дівчина перша вийшла на поле позмагатися у естафеті «Бій мішками». Незважаючи на нерівні сили, адже суперником Ані був хлопець, ліцеїстка намагалася до останнього здобути перемогу. Проте не вийшло. Не боялася. Мені подобаються такі змагання, ніби це цікаво і... Ніби, ну, що страшніше було, то що він високий, на голову вищий, ніби. І йому легше битися, ніж мені, бо це все-таки ж хлопець. Дівчина не розчаровується і каже, якби був ще один шанс, вибрала б іншу тактику бою. Я би ухилялася, присідала, бо це дуже сильно по лиці б'є і ніби трохи боляче. І било би по ногах, щоб він упав. Загалом, кажуть організатори, у лицарських боях на Пнівському замку взяло участь 8 команд. Вони змагалися у різних естафетах. Це гуртківці станції юних техніків, а також школярі об'єднаних територіальних громад району. Хочу сказати, що це вже десь традиційно. Третій раз проходить дитячий лицарський турнір під назвою «Великий княжич». На початках ми мали на меті організувати такий виховний захід суто для гуртківців нашої станції юних техніків, для того, щоб вони, по-перше, і відпочили, по-друге, щоб все-таки вони поринули в історію. Це було таким виховним моментом, і ми не думали, що воно десь переросте в такий масовий захід. Цікавою на лицарських боях для молоді була локація стрільбища. Батько відомого, уже звільненого моряка Андрія Ейдера, пан Дмитро, на захід приніс зброю, луки та стріли. Майстер каже, школярі мають знати історію та бачити різновиди зброї, якими в давнину воювали. Ми будемо показувати дітям, як насправді працювала старовинна зброя і що вона, якої шкоди вона могла завдати і для чого, як вона розвивалася, будемо так казати. Тобто я зробив наконечники стріл різні, бронебойні, там спеціальні проти кольчуги і так далі, так далі. Ми привезли з собою деякі старовинні сокири, булаву. Павел буде показувати, як воно працювало, як ними працювали. Ми взяли з собою тикви, будемо так казати, щоб пом'якше це показати. От, там взяли імітування доспеху, будемо спробувати пробувати їх з лука стрілами різними, ну і так далі. Тобто будемо просто показувати, як працювала зброя насправді, а не просто як в кіно там показують, знаєте. На запрошення Дмитра Ейдера до Надвірної завітав поважний гість з Одеси. Він розповів про свої обладунки та відзначив про важливість даного заходу. Цінно сюди буде приїхати на давньоруському одязі, давньоруському обладункові для того, щоб розказати, показати те, що ми вміємо, те, що ми знаємо про нашу історію старовинну і про те, яким саме чином виглядали воїни Київської Русі часів 12-13 століття. Привітали учасників, організаторів та гостей лицарського турніру Великий княжич і представники місцевої влади. Вони тішаться, що життя у фортеці вирує. Щиро раді вас вітати на цій історичній землі. Дуже приємно, що дійсно наш Пнівський замок об'єднує поступово коло себе небайдужих. І наша історія напередень 14 жовтня, яка в цьому святі поєднані всі старі традиції нашого свободолюбивого народу, від козацтва, лицарства до сьогоднішніх дів, до сьогоднішніх вояків. Він поступово оживає, набирає обертів. Дуже приємно, що третій рік ми проводимо, з кожним рік наше свято збільшується учасниками, якістю підготовки. Направду дуже приємно, що спільними зусиллями замок воскресився, і ми цього року провели фестиваль Джинджур Фест. Сьогодні продовження маленький лицарський турнір серед діток. Щоб побажати міцного здоров'я, хай переможе сильніший. Нам в районі, маючи таку твердиню, як Пнівський замок, гріх це не використовувати. Сьогоднішнє дійство вже стає традиційним. І саме головне, що наші команди, які тут знаходяться, наші дітки, вони повинні знати історію. І сьогодні вони самі беруть участь в цій історії. Знаєте, я хотів би сьогодні ще відмітити роботу наших педагогів, наших позашкільних закладів, які, як вже Богдан Іванович казав, кожен рік організовують для наших дітей, організовують нашу історію, показують, як жили наші предки. Призерів лицарського турніру, а це команди, третє місце виборола Надвірнянська станція юних техніків, друге за собою забронювала команда з села Пасічна. Їх нагородили подарунками та медалями. А кубок і перше почесне місце отримали школярі з Заріччя Делятинської ОТГ.